Традиційно напередодні Дня Святого Миколая педагоги та батьки дитячого садочка «Дружний» збираються всі разом, аби у теплій дружній атмосфері виготовити щось власними руками. І головними помічниками стають малюки. Мы хотим возродить семейные традиции, когда дети вместе с родителями готовятся к празднику, к Николаю, Новому году, к Рождеству Христову, когда вместе мастерят, украшают свое жилье. Поэтому сегодня мы будем говорить о празднике Святого Николая и вместе будем готовить, учиться из соленого теста готовить игрушки, украшения для новогодней елки. На початку зустрічі присутнім розповіли історію життя Святого Миколая, про його добрі справи і помічників – янголів, які приносять подарунки дітлахам. Батьки пригадали, які добрі справи робили їхні діти впродовж року. Із цих добрих справ склали сонечко із промінцями добра. Ну а потім почали майструвати солоного тісту помічників Святого Миколая – янголят. Соленое тесто – дуже цікавий матеріал. Дітям дуже подобається працювати з ним. Рецепт очень прост. Мука, вода и соль. На это эластичный материал развивает очень моторику рук и креативность детей. Дети выдумывают всякие персонажи. Я лично занимаюсь с детками с младшей группы. Уже к старшей мы лепим скульптуры с ними, композиции всевозможные, картины. Майже годину діти ліпили янголят. І таке заняття припало їм до душі, адже працювали разом з мамами і татами. Я сьогодні зробив з моєю мамою ангелочка. А яке свято наближається? Скоро буде День Святого Николая. І нас з мамою робить ангелочку. Посмотрите, яку ми вместе з мамою зробили поделку. У мене вийшло зробити ангелочка. І він такий красивий. Не менш цікаво працювалось і батькам, адже так приємно ось так пліч-опліч створювати щось особливе. Зараз в відпустці, мабуть, тому і вийшло прийти. Ну, вважаю, що такі мероприятия дуже корисні, як для дітей, так і, мабуть, для батьків. Нравиться з папою збиратися добре в місті. Ребенку нравиться дуже такі мероприятия, почаще было бы так. Всей семьей мы работаем над одним общим делом, стараемся. Все вместе ребенок видит, как полезно семейное дело, общее. И что из этого хорошего получается? Объединяет ребенка и родителей. Я знаю, что интересно моему ребенку, что он уже умеет делать. Чему-то учиться новому. Ну, интересно, проводим время вместе. В первую очередь сближение и веру в чудо, в сказку. Вспоминаешь детство, как-то забываешь эти все ежедневные заботы. Поэтому я очень люблю такие мастер-классы, посещаю по возможности. Вот, поэтому мне нравится. Коли усі вироби готові, традиційне фото на пам'ять. І подібні майстер-класи пройшли у всіх дошкільних навчальних закладах, які перебувають під опікою підприємства-партнера ПрАТ «Донецьксталь» шахтоуправління «Покровське».